на 777 пригоди всім. Друзі, вітаю, це Андрій Дрозди. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті, навколо неї станом на понеділок, на 8 січня. Маємо вражаючий результат української контратаки біля Новомихайлівки. Це ключова ділянка фронту, якщо ми говоримо про південь Донеччини. Там вдалося відкинути ворога більш як на кілометр внаслідок успішних дій наших оборонців Новомихайлівки. Оглянемо детальніше цю ситуацію. Загалом росіяни також виводять свої виснажені і небоєздатні бригади із лівого берега біля Кринок. Там, як повідомляють осінтери, дослідники, власне кажучи, відкритих даних, росіяни втрачають у 5 разів більше ресурсів, ніж українські війська. Хоча ситуація залишається надзвичайно складною і для наших оборонців лівого берега, для тих, хто там утримує плацдарм. Ну, а ще знищено дуже важливий міст, який росіяни будували неподалік від Маріуполя. Поглянемо, що відбувається там із їхньою логістикою. Ну, і про сьогоднішню ракетну атаку так само поговоримо. Отже, перш ніж, власне, перейти до огляду карти безпосередньо, згадаємо, що сьогодні над ранок відбулася третя масштабна ракетна атака росіян за останні 10-11 днів, якщо рахувати від 29 грудня. Ну і друга така масована атака ракетами від початку цього року. Всього, як повідомляють наші повітряні сили, було зафіксовано 59 засобів повітряного нападу противника, з них 8 шахедів, і це означає, що ракет було більше 51 ракета різного типу. З них було збито 18 ракет, і все це ракети Х-101, Х-555 повітряного базування, тобто 33 ракети різних типів не було збито. Давайте швиденько оглянемо, які ракети не вдається збивати, і які от росіяни намагаються комбінувати ракети от в таких масованих нападах, атаках, аби досягти певного результату, тобто щоб ці ракети прилітали в ціль або ж просто тероризували мирне населення. Отож, от серед тієї от розбивки, які дають нам повітряні сили, ми бачимо, зокрема, 7 зенітних керованих ракет С-300 і С-400, які були запущені з Білгородської області. Чому С-300, С-400? Ну, бо поки не відбудеться слідство, експертиза, важко сказати, це С-300 чи С-400, балістична ракета перероблена із зенітного, от, власне, комплексу. От вони використовують, власне, ці зенітні комплекси для ударів по землі, по містах, і от по Харківщині, зокрема. Отже, 7 цих ракет збити не вдалося, їх взагалі важко збивати. Там короткий підльотний час, балістична траєкторія і так далі, і так далі. І дуже руйнівна ракета, насправді. 4 аеробалістичні ракети Х-47М2 «Кинджал». «Кинджали» з 4 літаків запускали Рязань-Тамбов, їх теж не вдалося збити цього разу. Чому не вдалося збити? Бо тільки там, де є «Петріот», там можна збивати, власне, «Кинджали». У всіх інших містах і регіонах, де Петріота нема, кинджали, на жаль, не збиваються. Це от такий, ну, простий факт нашої дійсності. 24 крилаті ракети Х-101 555-55, Х-55 з різних 11 стратегічних бомбардувальників Ту-95МС, які запускалися там з району Енгельса та інших аеродромів. І відповідно з цих 24 запущених ракет, як ми бачимо, 18 було збито. Тобто Х-101 ракети переважно збивають наші захисники неба. У більшості ці ракети можна збити, і це роблять наші от зенітники і повітряні сили. 8 крилатих ракет Х-22. Це дуже швидкі руйнівні ракети, задумані як протикорабельні. Ми їх пам'ятаємо, ці ракети Х-22, зокрема, по атаках по Кременчуку, коли прилетіло, пам'ятаєте, в торговий центр багато жертв було. Дніпро, житловий будинок, Сергіївка на Одещині, багато інших терористичних актів з боку росіян були здійснені саме цими ракетами Х-22. Їх запускають з бомбардувальників Ту-22М3, і цього разу з Білгородської області запускали. Ці 8 ракет збиті не були. Взагалі їх так само, крім Петріота, нічого більше збити, на жаль, не може. Ракета надзвукова, надзвичайно ще й важка і руйнівна, і це просто біда абсолютно, коли росіяни ці ракети запускають. Крім того, 6 балістичних іскандерів М з Криму запущено Джанкой-Чауда, і
дві керовані авіаційні ракети Х-31П з літаків тактичної авіації теж з Білгородської області, значить, на невелику відстань. Отже, Харківщину дуже серйозно обстріляли, Дніпропетровщина, там Кривий Ріг, зокрема, були прильоти, і місто частково без світла, Запоріжжя і Хмельницьк. Хмельницьк, зокрема, і місто Хмельницької області були прильоти. Отже, такі от регіони, чотири регіони росіяни обрали для своїх атак, і от бачите, там, де немає установок Петріот, Сампті, от всіх цих сучасних установок, дуже складно такого типу ракети збивати. Тому, власне, і результат такий, що 33 прильоти було. Це не виправдання абсолютно, це просто констатація того, що відбулося, щоб ми мали розуміння, які ракети складно збивати. Росіяни це теж розуміють, намагаються, власне, їх задіювати, ці ракети, активно. Ну і тут, окрім того, аби здобувати, отримувати все нові і нові, власне, засоби протидії, от установки різноманітні, комплекси, системи і заходу, іншого варіанту протистояти таким ракетним ударам немає наразі. Але от основний тип крилаті ракети, типу там калібр Х-101, наші військові збивають і збивають доволі успішно. Далі рухаємося до карти бойових дій. Безпосередньо рухаємося на Куп'янщину. Зокрема, Генштаб у нас зведені дані надав зранку про ситуацію на всіх ділянках фронту. І йде мова про те, що відбулося 35 бойових зіткнень. Це майже вдвічі менше за показники останніх тижнів, хочу зауважити. Переважно було 60, 70, ну 50, нехай зіткнень за добу. Тепер 35, це означає, що от з поправкою на погодні умови, так би мовити, відбувається зміна інтенсивно бойових зіткнень по різних ділянках фронту. Тут Авдіївка і прилеглі ділянки залишаються найбільш активними. Якраз біля Авдіївки левова частка цих атак і відбулася. А якщо ми подивимося, власне, на Сеньківку, на Лиман перший, на Куп'янський напрямок ось тут, то і тут йде мова лише про дві атаки за минулу добу, тобто це явне зниження інтенсивності. Раніше тут бувало і по 20 атак на Сеньківку, і Іванівку, і на Петропавлівку, на сусідні населені пункти по цій от якраз ділянці. Але от, власне, за цю добу ми бачимо тут якраз лише дві атаки порівняно із минулими днями, коли цих атак було дуже багато на цій ділянці. І, власне, це свідчить про те, що не різдвяні свята впливають, а погода впливає, швидше за все, і виснаження російських військ, які дуже багато зусиль доклали, аби через Сеньківку прорватися на Куп'янськ, і не вдалося їм це зробити завдяки успішній обороні наших військ на цій ділянці. Діпстейт так само пишуть автори про те, що в останні дні спостерігається відносне затишшя на фронті, хоча на деяких місцях ворог продовжує тиснути, сподіваючись на ослаблення, розслабленість навіть наших військ оборони під час свят. Але, на щастя, практично всі розуміють відповідальність на своїх ділянках, і росіяни тим часом продовжують готуватися до довготривалої війни, створюючи нові військові формування. Тож, дві атаки біля Сеньківки і Іванівки, яка розташована ось тут біля Ягідного, було відбито. І, відповідно, Куп'янськ обороняють успішно наші військові. Подібна історія у нас, в принципі, і на Лиманському напрямку, де росіяни пробували атакувати в районі населеного пункту Терни, Ямполівка, намагаючись вкотре там підійти якомога ближче до річки Жеребець, власне, і до цих сіл згаданих, Ямполівка і Терни. І тут так само було проведено з боку ворога 4 атаки окупантів, східніше Терні, всі ці атаки були відбиті. Отже, Лиманський, Куп'янський напрямок без змін, і кількість ворожих атак порівняно була нечисленною. В цьому ж районі, поблизу Лимана, фактично відбувся інцидент зі скидом бомби на окуповане Рубіжне, місто, яке розташоване поруч із Лисичанськом. Ось тут було атаковане росіянами з повітря, хоча, власне, це зона окупації, але там відбувся, як росіяни кажуть, сход боєприпасу. От я зараз відкрию, власне, допис пасічника, раз зрадника і колаборанта, який очолює так звану терористичну ДНР, ЛНР, перепрошую, Луганську так звану Народну Республіку. І ось, що він написав у своїх соцмережах. Написав, що при виконанні бойових завдань літаком повітряно-космічних сил РФ над Рубіжним пройшов внештатний сход авіаційного боєприпаса ФАБ-250. Тобто, скинули фугасну авіабомбу якраз вагою 250
50 кілограм, бойова частина. На щастя, пишуть, що ніхто не постраждав, але це слова пасічника, і наскільки йому можна довіряти, велике питання. І, власне, пише, що евакуювали мешканців кількох будинків, тобто там ще цивільні в Рубіжному є, їх довелося евакуювати, розмістити у пункті тимчасового перебування. Кажуть, що там 5 людей, включно з двома дітьми, перебувають, інші по друзях і родичах розселилися, ну і так далі. Отже, така оця історія. Не вперше російські окупанти скидають бомби на окуповані території. Ну, вони і на російські території скидали бомби, тому тут нічого дивного немає. Пам'ятаємо, як Білгород, зокрема, бомбили, і там не розірвалися ці бомби, але нападали вони так само з літаків, і це теж були каби, які зійшли от внештатно, що називається, з російських літаків. От такий інцидент і біля Рубіжного, біля Лисичанська трапився днями. Тобто росіяни далі у своєму стилі абсолютно безалаберно, халатно обслуговують свої літаки. От техніка і чи то людський фактор їх не вперше вже підводить. Тим часом до Бахмута переходимо. Власне, тут у нас було відбито, як повідомляє Генштаб, 3 атаки противника біля Кліщівки, Андріївки. Нічого не пишуть про Богданівку чомусь. Може, за минулу добу тут і не було зафіксовано ворожих атак. Але в попередні дні, субота, неділя, росіяни атакували і Богданівку, і Хромове, і по цій ділянці, власне, спостерігався значний тиск з боку ворога. Що стосується от змін, власне, по цій ділянці, то їх, на щастя, не було зафіксовано. Ми бачимо за кілька днів карту, то, власне кажучи, росіянам не дають пройти ані в Богданівку далі, глибше в це село зайти і закріпитися наші сили оборони, ані в районі Хромового, після того, як з п'ятниці ще ми фіксували вже присутність ворога за ставком в Хромовому, ну, Хромове теж перебуває під окупацією, то далі не пускають. Вже декілька діб тут немає жодного руху по цій ділянці фронту на північний захід від Бахмута. Ну і стосовно Кліщіївки, то, власне, тут уточнили ділянку фронту, є така невеличка локальна зміна, але це йде мова лише про от цю таку, ну, лісопосадку, чи якусь таку пагорб, власне кажучи, біля, на підходах біля висоти 215,7, де вдалося десь метрів, ну, не знаю, на 50, напевно, росіянам просунутися. Це не означає, що ця зміна за минулу добу, просто уточнення відбулося згідно із даними сквадрокоптерів і з камер, власне, з цього району. А загалом бої, бачимо, біля Кліщіївки, Андріївки тривали за минулий день, і тут було відбито 3 атаки супротивника. Стосовно позиції на околиці Хромового, яку ворог захопив раніше, то Deep State пишуть, що навіть не хочуть коментувати обставини цих подій. Це цікаво. Можливо, йде мова про те, що якісь наші підрозділи звідти відійшли, але тут не будемо спекулювати. Хромове залишалося складним дуже таким відрізком фронту. Ну і зараз бачимо, що за останні декілька днів вдалося тут ситуацію стабілізувати. Про спроби атакувати Кліщіївку і Андріївку на Deep State пишуть, що вони були також безуспішними. Зрештою, ми це бачимо і по карті, і з інших джерел так само сходяться абсолютно свідчення стосовно цього району. Один із тих підрозділів, який обороняє Кліщіївку, Андріївку, це легендарна вже 93-я бригада «Холодний Яр». І, власне, військові з цієї бригади звернулися до нас, якраз щоб ми змогли разом із вами, дорогі друзі, допомогти зібрати на дрони з нічним баченням для військових якраз 93-ї бригади. Це якраз окремий тепер вже підрозділ аеророзвідки «Black Raven» або «Чорний Ворон», перекладається його назва. І от хлопцям, які ведуть аеророзвідку в районі Кліщіївки, Андріївки, обороняють, власне, цей відрізок фронту біля Бахмута, дуже зараз потрібні очі якраз у нічну пору. Ми маємо і відеозвернення від хлопців, пропоную його послухати, безпосередньо вже їхні слова, а далі обов'язково поглянемо на реквізити і деталі цього збору. Бажаємо здоров'я. Від імені 93-ї окремо механізованої бригади «Холодний Яр», військова частина 1302. Звертаємось до 24-го каналу та до Андрія Дрозди за допомогою у нічних дронах «Mavic 3T». Це зараз наша найбільша необхідність, тому що майже постійно взимку на Донбасі ніч. «Mavic 3T» дозволять нам виявляти ворогів та нищити їх. З вашою допомогою ми відвоюємо кожен сантиметр нашої землі. Слава Україні! Героям слава!
Це, власне, хлопці з 93-ї бригади, їхнє звернення до всіх нас. І от в нас є на сайті нашому вже fan24tv.ua всі деталі цього збору. Тут можна, власне, прочитати для кого, скільки. І от ми збираємо зараз на один Mavic 3T, хоча звернулися якраз військові з 93-ї бригади, що їм потрібно щонайменше два таких дрони. Просто сума, бачимо, доволі таки серйозна. 225 тисяч гривень на один дрон. Ми маємо, власне, постачальників, які люди, які можуть нам швидко цей дрон якраз надати. І, відповідно, збираємо зараз на один дрон. Але обов'язково згодом продовжимо збір і на другий. Якщо зберемо сьогодні швиденько, ну, не сьогодні, може, до завтра зберемо, власне кажучи, суму на один дрон і, може, навіть трохи більше, то ця сума автоматично весь надлишок перейде на збір на наступний дрон. Тому що я повторю, що хлопцям потрібно їх щонайменше два. Тут є монобанки, картка. Зараз ми QR-код обов'язково покажемо. І є також PayPal, за яким можна буде теж перейти і долучитися, якщо ви з-за кордону нас дивитеся, і вам це зручніше зробити через PayPal. Ну, ось і QR-код, власне, наш так само є. Тут, напевно, найзручніше через смартфон з екрана перейти на цей самий збір і, відповідно, долучитися до нього. Друзі, я дякую кожному нашому глядачеві, хто долучається, хто підтримує такі збори від 24-го каналу, зокрема. Ну і, знову ж таки, акцентую, що цей збір надзвичайно важливий, тому що, по-перше, терміновий, бої біля Бахмута надзвичайно жорсткі, важкі зараз. І от такі дрони з нічним баченням справді дуже допомагають нашим військовим виявляти ворожу артилерію, переміщення супротивника і ефективно відбивати ворожі штурми, вражати ворога, завдавати йому втрат, значних втрат. Тому за QR-кодом, будь ласка, перейдіть, долучіться. Хто не за QR-кодом, а за номером, то всі реквізити відповідно цього збору будуть обов'язково у нас сьогодні під відео на YouTube закріплені. Так само в описі відео можете їх знайти. Далі рухаємося від Бахмута до Авдіївки. І, відповідно, тут у нас ситуація загалом не змінилася, однак пишуть про те, що і повідомляють наші військові, про те, що акценти на ворожих атак змістилися від безпосередньо лобових атак на Степове на південніший відрізок фронту в районі коксохімічного заводу, дач так званих, і кар'єру, який поруч тут розташований ось із цією водоймою північніше. Якраз по відрізку біля цього кар'єру були зафіксовані успіхи наших військ, вдавалося ворога тут відкинути, зокрема на цій ділянці північніше водойми, а стосовно дач, то минулого дач біля Коксохіму, то наприкінці минулого тижня певне просування ворога тут було зафіксовано, зрештою по карті так само Діпстейт це було видно, ми зараз відмотаємо назад, так бачимо, 3-4 число тут були ворожі просування зафіксовані. Після того бачимо, що змін не відбувалося, тобто вдалося знову ж таки тут ситуацію дещо стабілізувати, але саме ця ділянка залишається зараз, напевно, найбільш активною з усіх, якщо ми говоримо про північний фас від Авдіївки. І, власне, від Діпстейт теж пишуть автори про те, що виглядає доволі кволою активність ворога на фоні решти попередніх днів біля Степового, зокрема, і основні удари противника трохи змістилися на Коксохім і на дачі. Тут ворог був активний в останні дні. Ну і так само дуже велика активність ворога спостерігається вже на Мар'їнському, Первомайське і ще південніше Мар'їнський напрямок. Ну, от, а стосовно, власне, цього північного району біля Авдіївки, то бачимо, що змін немає. І загалом тут пишуть про те, що всього 6 атак було відбито поблизу Новобахмутівки і Авдіївки якраз у нашому генштабі. 6 атак для цього району – це взагалі ну ніщо, тому що раніше тут по 12-20 атак фіксували, і насправді тут темпи інтенсивності от ворожих атак, вони були значно більшими. Тут же бачимо, що фактично у нас змін немає за минулу добу, і не тільки за добу, а за кілька останніх днів. Ну, а стосовно, власне, південного фасу, то теж відводяного, опитного просування ворожих не було, вони були південніше, між Первомайським і Невельським, ось цей виступ, де зелена у нас є зона, яку раніше вдавалося відвоювати, тут якраз ворог зараз дуже активно тисне, і не вдавалося їм, росіянам, маю на увазі, за минулу добу просунутися по дорозі від населеного пункту Піски, от в бік Первомайського, це йде мова якраз про цю сіру зону, приблизно
приблизно в 500 метрів. Її росіяни не повністю зайняли, але метрів на 300-400 якраз по цій дорозі вперед пройшли і закріпилися. От така тут зміна. Стосовно Мар'їнки, то пишуть якраз на Діпстейті, що ті зміни, які по карті уточнення раніше були, то це події, які відбувалися тижнем раніше, ще наприкінці грудня, в бік Георгіївки зараз росіяни намагаються активно рухатися і тиснути. Є там повідомлення про те, що навіть дійшли вони до церкви села Георгіївка, яка розташована на околицях цього села, тобто фактично тут де сіра зона доходить, тут уже де і церква розташована, далі починається саме село, нібито церкву росіяни зуміли захопити, рухаючись від Мар'їнки у західному напрямку. Це по змінах якраз безпосередньо біля Мар'їнки. На Побєду так само намагаються рухатися, але просування немає. І загалом тут було відбито за минулу добу в районі Георгіївки, Мар'їнки три ворожі атаки, як повідомляє Генштаб. Ну і біля Новомихайлівки так само атакуючи дії ворога спостерігаємо ми саме на південному підході до Новомихайлівки, але от тут, де я поставив позначку, якраз ці 41 кілометр сірої зони, тут пише статус невідомий, ми тут спостерігаємо значні зміни по карті. Оцей вигін біля Новомихайлівки, його ж раніше не було, я впевнений, що кожен, хто щодня нашу карту дивиться, це відразу спостеріг, і це результат української контратаки біля Новомихайлівки за останні два дні, і він насправді вражаючий. Тобто те, що вдалося нашим військовим тут здійснити, це безумовний героїзм і подвиг в тих умовах ворожого тиску з грандіозними ресурсами, великою кількістю бронетехніки, яка тут горіла, танків, БМП і так далі, постійні штурми на Новомихайлівку, вдалося навіть розвернути ситуацію нашим військовим. Отже, як виглядала, бачимо, лінія от ворожого тиску і атак на Новомихайлівку ще день тому фактично. Отже, впритул підходили росіяни до південних вулиць Новомихайлівки, навіть дещо заходили в це село, закріпились, вони тут були раніше біля цвинтаря і промзони, але вдалося зусиллями кількох бригад наших, не в повному навіть складі, але це дуже боєздатні десантно-штурмові наші бригади, 79-та і 95-та, можливо, там ще інші підрозділи були задіяні, але це от власне, ті дві бригади, які згадуються якраз в контексті боїв за Новомихайлівку, то тут вдалося, власне, провести успішну контратаку, навіть таку контратакуючу операцію, і ворога відкинути, бачимо, на південь від Новомихайлівки, на дистанцію, бачимо, тут взагалі до 2 кілометрів, навіть більше 2 кілометрів, але так в середньому це 1.5 кілометра на глибину від Новомихайлівки відкинути ворога вдалося, що є, безумовно, вражаючим результатом, і будемо дивитися, власне, вже, може, згодом з'являться і відеосвідчення, боїв, як це вдалося зробити, але саме село Новомихайлівка в останні дні росіяни просто спалювали, просто знищували, закидаючи його і фугасними авіабомбами, і снарядами. І от бачимо, що просто над Новомихайлівкою в суціль стояв дим, як туман, така димова завіса, там височіє церква, далі її силует читається на тлі всього цього жаху, який ми спостерігаємо над Новомихайлівкою. От бачимо це якраз силует церкви, і там навіть дзвіниця вціліла із Христом на горі. І насправді це дуже апокаліптичне таке видовище, яке ми і раніше в Мар'їнці спостерігали, і в Бахмуті спостерігали, в багатьох містах, які і селищах, які росіяни просто знищують під фундамент. Зараз ми спостерігаємо таку ж, якщо її можна тактикою назвати, то тактика. Підхід такий же ворогам до ведення боїв Новомихайлівці. Вони розуміють, що конвенційними засобами, такими сухопутними вриваннями, штурмами вони не можуть Новомихайлівку взяти і намагаються знищити там кожну будівлю, аби важко було за щось зачепитися оборонцям цього села. Отже, тут продовжуються надзвичайно пекельні, тяжкі бої. Місто ворог закидує боєприпасами. Наші ж військові в цих неймовірно тяжких умовах зуміли провести вражаючу контратаку і відкинути ворога, фактично на 2 кілометри вже.
навіть на 2 кілометри від Новомихайлівки по окремих от ділянках. Тому просто величезна подяка, пошана і наша підтримка нашим оборонцям Новомихайлівки. Те, що тут відбулося, це справді така героїчна сторінка боїв на Донеччині. Я вже перемістився до Токмацького напрямку, але з вашого дозволу поверну карту, аби розказати ще про один важливий епізод подій саме на півдні Донеччини. Йде мова про підрив мосту між фактично Волновахою і Маріуполем по річці Кальміус. Відбулися точні прильоти, влучання по мосту через річку Кальміус у Старомар'ївці, між Гранітним і Старомар'ївкою проходить ця залізниця, яку росіяни тут намагаються збудувати. Річку ви бачите на карті, от я думаю, що її достатньо добре видно. Ну і, власне, тут де шосе, а поруч із ним росіяни будували в цьому напрямку також і залізничну гілку від основної гілки, яка йде на північ від Маріуполя. Вони намагалися, власне, на схід провести ще одну гілку залізниці і також складовою цієї логістичної цього маршруту був і залізничний міст між Гранітним і Старомар'ївкою через Кальміус. І от по ньому прилетіло і був він знищений прицільним ударом Збройних сил України. Міст був ще не добудований, не введений в експлуатацію, цей залізничний міст. Поруч, щоправда, стояли цистерни з паливом, інженерний транспорт, і кажуть, що його теж цим ударом пошкодило. Як цей міст раніше виглядав? Публікував Петро Андрющенко. Кадри, і от бачимо, це якраз кадри з будівництва цього мосту. Сам Андрющенко в деталях описав, що відбулося. Намагалися збити системи ППО українські ракети, які летіли по цьому мосту, але не дали собі ради, неефективно спрацювали, відповідно, збивали вже самим мостом, самою інженерною базою, яка цей міст будувала. Тепер запуск прямої залізниці з Росії. Питання закрите надовго, як пише Петро Андрющенко, а рейки разом з ешелонами із Ростова-на-Дону росіяни можуть пускати собі прямо в одне місце. Ну, це я так уже цензурую те, що Андрющенко написав. І також пише, що бонусом встановили тепер і розташування нових батарей ППО в Маріупольському районі. Координати передані відповідним службам. Справді, Андрющенко публікував, як працювали системи ППО тут біля Старомарівки і Гранітного, намагаючись збити ракети, які летіли по мосту, але міст, за його словами, було знищено, як і техніку, яка поруч там була розташована. Ну, задум росіян зрозумілий, вони збиралися провести, грубо кажучи, так на схід, бік Таганрога, туди залізничну гілку, з'єднати її на території Росії і, відповідно, ще отримати одну логістичну можливість підвозу боєприпасів, техніки живої сили на фронт в район Волновахи і далі туди в район Вугледара могли би її перекидати, або ж залізничними маршрутами в бік якраз Оріхова, Гуляйполя до Запорізької області. Тому задум їхній зрозумілий і добре, що власне його фактично скасували або ж відклали на невизначений термін наші військові ракетними ударами. Ну і власне ще декілька слів про Новомихайлівку, яку ми вже пробігли по карті, але важливо зауважити, що одним із завдань російської окупаційної армії в операції якраз із окупації Новомихайлівки є не лише вирівнювання от цієї лінії фронту на схід від Вугледара, тобто окупація цієї частини, власне, яку контролюють наші військові, і вирівнювання лінії фронту і наступ далі на Курахове в західному напрямку, але і в такий спосіб вони намагаються відсунути українську артилерію на прифронтовій зоні від залізничної гілки, яка чітко тут проходить через Волноваху і далі йде на північ, от Степне, Оленівка, Луганське і так далі, на окуповані території. Тобто от від цієї залізничної гілки намагаються вони якнайдалі українську артилерію відтіснити. Це, знову ж таки, логістичне завдання, аби все це залізниця повною мірою працювала, як і в північному напрямку, так і в інших напрямках. Тому і будують додаткові залізничні гілки, мости і так далі, і так далі. Далі рухаємося вже до Оріхова і до Роботиного.
І, власне, тут у нас спостерігається так само затишшя у інтенсивності бойових дій. Принаймні, наш Генштаб повідомляє взагалі про одну атаку противника західніше Вербового. Ймовірно, йде мова якраз про північно-західну цю частину, де окупанти намагаються якнайсильніше тиснути і звужувати цей плацдарм біля Роботиного. Однак інші напрямки із півдня теж актуальні. Тут теж ворог намагається тиснути і атакувати від Новопрокопівки, на схід від Новопрокопівки, і на саме Роботине так само тиснуть із західного боку росіяни. І от вже сьогодні вони активізувалися біля Роботиного. Генштаб ще завчора нам звітував, а вже є повідомлення, що знову ж таки атаки на захід від Роботиного відновилися. Але переміщень тут по лінії фронту немає, і ми рухаємося далі до Кринок. Аби сказати те, що у нас вдається далі нашим військовим утримувати плацдарм на лівому березі. Ворог тут здійснив 3 безуспішні штурмові дії за минулу добу. Однак за останні дні, як пишуть так само на Діпстейті, тут без особливих якихось новин, окупанти останнім часом сконцентрувалися на ударах по самому Дніпру, по річці і по всіх переправах, які працюють з правого берега. Завдають, на жаль, вони подекуди і втрат нашим військовим, і під час переправ ці втрати є. Про них пишуть і на Діпстейті, і інші наші військові повідомляють. В західній пресі вийшла ще одна стаття, нагадаю, про лівий берег. Це Washington Post про це знову написали, знову поспілкувалися з якимись нашими військовими. Ті розповіли, що надзвичайно тяжко на лівому березі, що є втрати і що сенсу, власне, цієї операції от складно його вловити. Але, знову ж таки, все пізнається в порівнянні. Американські журналісти спілкуються лише там з окремими нашими військовими, ті, з якими погоджуються, ті, які з ними погоджуються спілкуватися, але не висвітлюють фактично, що відбувається з боку ворога на лівому березі, адже в росіян теж є втрати, і вони, ну, кратно вищі від втрат українських військ, тільки по техніці те, що за останній час різноманітні дослідники публікували, це в 5 разів більші втрати з боку ворога. Це зрозуміло, бо росіяни техніку тягнуть активно на Кринки, намагаючись атакувати лівий берег і танками, і бронетехнікою, і все це там горить і підривається. Ми ж не перекидаємо із правого берега на лівий значною мірою якоїсь важкої техніки, тому ці втрати, які є зафіксовані, це переважно по правому берегу, де росіянам вдається таку техніку виявити і уразити. Але в 5 разів більше, це за останні місяці, більше росіяни втратили біля Кринок техніки. По живій силі в них так само катастрофічні втрати по лівому берегу і по району Олешок, і по Кринках. І знову ж таки, вже є підтвердження, теж Deep State про це пише, та інші джерела, що деякі російські бригади на лівому березі вже почали свій відхід до Криму на відновлення, що свідчить про якісну роботу з ураження силами оборони. Про це раніше Костянтин Машовець писав, оглядач і військовий у відставці, полковник, що окремі російські бригади готуються до такого відходу. І ось цей відхід вже почався. Тобто бачимо, що насправді плацдарм на лівому березі, він свій результат дає. Так, це дуже тяжке, криваве протистояння, але воно безперечно має сенс, тому що росіяни тут сконцентрували багато сил, які не перекидають на інші напрямки, і ці їхні підрозділи тут несуть великі втрати на лівому березі. Ну, стосовно Криму, Новофедорівки, САК там і Севастополя, уточнень на сьогоднішній день немає. Ми знаємо, що за минулі дні, 4-5 число, було проведено низку вдалих повітряних атак ракетних по Криму. Це, зокрема, ураження командного пункту якраз ВКС, дивізії ВКС Росії біля Севастополя. І там загинули і високого чину офіцери. Деякі джерела пишуть і про загиблого генерала в якраз випадку влучання по командному пункту. Крім того, склад боєприпасів в Гришиному, північній частині Криму, було уражено. Це, власне, неподалік Первомайського. І так само було, знаємо, по САКах завдано удару по Новофедорівці біля Євпаторії. Тобто зараз вже йде мова про уточнення результатів цих ударів. Деякі
фотографії супутнику він на Генштаб опублікував, але чекаємо, що називається, на некрологи, на інші підтвердження того, наскільки ефективними були ці удари. На цьому, друзі, на сьогодні я вам дякую за те, що дивилися наш огляд, я сподіваюся, від початку до кінця. Так само величезна подяка за ваші коментарі, лайки, активність під відео, це надзвичайно важливо. Ну і за долучення до збору, це окрема подяка. Я вірю, що ми зможемо на цей Mavic 3T якнайшвидше зібрати кошти і допомогти нашій 93-й бригаді. Ну а далі продовжимо. Побачимося вже завтра під час нового огляду карти бойових дій.